Вітаю! В прямому ефірі новини на Суспільному, в студії Оксана Хлєбус, Сурдопорекла та Ліна Краєвська. В цьому випуску ми підготували звіт інформації, зараз будемо про нього говорити. Сьогодні зі складу агрофірми «Радгосп» завод «Білозерський», що розташований поблизу села Дніпровського, вивезли 65 тонн пестицидів для подальшої утилізації на підприємстві у Франції. Сюжет готується до ефіру, зараз про це коротко. На території Херсонщини, говорить Володимир Шелудько, керівник обласної організації партії «Зелених», кілька локацій, на яких досі зберігаються пестициди. Хімікати це наслідок колишньої аграрної системи, колишнього Радянського Союзу, коли вмерли колгоспи, радгоспи, банкрути, залишились яди. І тоді вчені видумали ситуацію, коли треба ці яди перезатарити в залізобетонній ємкості, називають ємкость Глуховського. 3 тонни вона приймає в себе цієї отрути. І почали звозити, почали це пакувати. І це з 2001 року такі у нас стали 3 склади на території області. Це 504 кілометр, роз'їзд Срочний, це станція Рикова, колишній партизано-генічний район, і Мирне, селище Мирне, Каланчарський район. Оці, сьогодні, якщо для порівняння, в Україні, по заяві колишнього міністра Сибирака екології, 8 тисяч тонн такої отрути, із них 2 тисячі на Херсонській землі. Можете собі уявити, от четверта частина українського запасу в лапках – це на Херсонщині. Якщо будуть гроші, говорить Юрій Попучко, директор обласного департаменту екології та природних ресурсів, очистити Херсонщину від пестицидів можна за 1,5 роки. На території Херсонщини є 5 локацій, на яких знаходяться пестициди. І, на жаль, не всі знаходяться в складах, є під відкритим небом, є закопані в бурти. Ситуація кричуща, і я хочу сказати, що це і унікальна. Унікальна вона в чому? Що вперше з 2012 року на території України, на території Херсонської області розпочалась робота по утилізації даних пестицидів. Ми зверталися протягом 2015 року, кожен рік ми зверталися до Міністерства екології, до інших інститутів, до громадських організацій з проханням профінансувати або співфінансуватись дані роботи. Але, на жаль, ніхто нам не допоміг в плані фінансування. І з 2015 року ми акумулювали кошти фонду охорони кошти природного середовища Херсонської області на своїх рахунках для того, щоб розпочати ці роботи. Аудиторія чи аудиторія? Афіни чи Атени? Перед проведенням всеукраїнського радіодиктанту Національної єдності у Херсонській обласній бібліотеці імені Гончара провели лекцію-практикум, на якій знайомилися зі змінами в українському правописі. Матеріал готується до ефіру. Зараз про це коротко. Є таке оголошення про те, що цього року автор диктанту Олександр Авраменко буде його диктувати, враховуючи зміни до нового правопису, які відбулися. Тому ми вирішили напередодні для всіх охочих херсонців провести таку невеличку лекцію-практикум зміни до нового українського правопису, пояснити, які зміни відбулися, чому вони відбулися і чому врешті-решт їх не треба боятися. Нагадаємо, 22 травня цього року уряд ухвалив зміни до українського правопису. Всеукраїнський диктант Національної єдності був започаткований 2000 року. Цьогоріч його писатимуть 8 листопада об 11 годині. Четверте в Херсоні для дітей з інвалідністю проводять День добра. В програмі заходу – концертні виступи та виставка робіт декоративно-ужиткового мистецтва. За словами організаторки Людмили Лахнеко, учасниками цього свята стали 350 дітей. День добра проводять 4-й рік поспіль, говорить його організаторка Людмила Лахнеко.
Давно вже в нас виникла така ідея проводити таке свято добра для того, щоб наші діти були добрішими, щоб слова милосердя, співчуття були не просто словами, а щоб вони знаходили відлуння в наших серцях, серцях наших дітей. Головна мета нашого свята – адаптація дітей з інвалідністю у соціальне середовище. Тому наш концерт і ось сьогоднішня програма спрямовані на те, щоб усі діти були просто дітьми, і ніхто не ділив дітей на поганих та гарних. Наше завдання – їх об'єднати. Це свято для нас залишає, це свято для нас є по-справжньому особливим, адже залишає лише гарні емоції та позитивний настрій. Наталя Коротенко розказує про свого сина Максима. Йому 7 років. Хлопець любить малювати, будувати та готувати. Минулого року Максим сам брав участь у заході. Цьогоріч на сцену вийшов разом із мамою. Вже другий рік ходимо в реабілітаційний центр дітей-інвалідів і другий рік вже приймаємо участь в цьому заході. Нам дуже сподобалося в тому році і коли нам запропонували, ми залюбки прийняли участь. Це було дуже приємно, що нас запросили. Ну і раді усмішки дитини, матусі підуть на все. І буде і танцювати, і співати разом з нашими дітьми. Моєму синові 6 років ми відвідуємо центр реабілітації і декілька років вже нам все подобається. Нам дуже сподобалося на великій сцені і ми дуже вдячні організації «Чорнобиль Плюс», що є такі концерти, бо діти відчувають атмосферу. Четвертий рік на волонтерських засадах розважають учасників заходу – аніматори. Ми долучились до цього свята, тому що ми хочемо показати дітям з обмеженими можливостями, що вони можуть спокійно спілкуватися, приймати участь у різних заходах зі звичайними людьми. Вони не відрізняються від нас нічим. Окрім концертних номерів, у холі представили виставку творчих робіт дітей. Ірина Зінченко – вчителька трудового навчання Херсонської спеціальної школи-інтернату. Її учні – діти з вадами слуху. Жінка говорить, природа наділила її вихованців творчими здібностями, за допомогою яких вдається створювати різні роботи. Ця робота в нашій вкусній дитині зробилася любов'ю. Наші діти особливі, наші діти, які не чують. Люди, не знаючи наших дітей, сприймають їх як якимись дітьми, які знедолені або які мають труднощі у спілкуванні, труднощі у навчанні. Але наші діти дуже талановиті. На цьому стележу ви можете побачити роботи, виконані нашими учнями. Це і гурток з обробки деревини, і також гурток м'якої іграшки, кавової ляльки. Діти в нас дуже творчі. Свято добре! Аліна Олефір, Володимир Чепиного. Новини на Суспільному. Херсон. На цю годину ми на все. Більше інформації вже о 19:00. Більше оперативної інформації дізнаватись на нашому сайті КС Суспільне Медіа та на наших сторінках в соціальних мережах. Слухайте Українське радіо Херсон. Зараз на вас чекає прогноз погоди.